Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, минулого тижня німці нарешті зробили перші кроки до усвідомлення та визнання своєї величезної історичної вини перед українцями. В німецькому парламенті відбулися дебати щодо проєкту резолюції під назвою «Історична відповідальність Німеччини перед Україною». Виступи депутатів Бундестагу засвідчили, що цей процес дається німцям вкрай важко. І в Німеччині й досі існують серйозні проблеми в сприйнятті України. Багато німців ставляться до України як частини колишнього СРСР або історичної Росії, що заважає їм сприймати Україну як суверенну державу з власною історією та ідентичністю, а також з народом, орієнтованим на цивілізаційну Європу. Більше того, домінуюче місце в колективній свідомості німців на сході Європи і досі займає Росія. А в частині відповідальності за нацистські злочини – комплекс вини перед євреями, поляками та росіянами. Але не перед українцями, як одним із головних жертв нацизму. Натомість поширені кремлівські пропагандистські міфи із спотвореною інтерпретацією історії. В Німеччині край слабо усвідомлюють величезну історичну провину саме перед українцями, як однією з найбільш постраждалих від німців європейських націй. В масовій німецькій свідомості гітлерівська війна на Сході і досі сприймається як війна в Росії, попри те, що зона бойових дій, окупації та руйнувань поширювалася на усю без винятку територію України і не більше, ніж на 10% території Росії. А сукупних людських втрат СРСР у 27 мільйонів загиблих майже 40% або 10 мільйонів жертв були українці. Україна, як і сусідня Білорусь, втратила в часи Другої світової війни найбільшу частку свого населення серед усіх нинішніх країн Європи. Тож вже давно час канцлеру Німеччини вшанувати пам'ять мільйонів загиблих з вини німців, завітавши до Києва та Мінська, як це неодноразово робили різні канцлери під час їх численних візитів до Москви, Варшави і Тель-Авіва. Це стало б важливим кроком для відновлення історичної справедливості, порозуміння та довіри в стосунках між нашими народами. Німці ще мають докласти чимало зусиль для осмислення історичної правди про роль німецького фашизму, як і російського комунізму в страшній історії України ХХ століття. Сьогодні ж ми вправі не лише очікувати, а й вимагати від нинішнього лідера Європи, Німеччини, як всебічної допомоги у захисті від російської агресії проти України, так і всілякого сприяння у європейській модернізації нашої країни. Дякую. Дякую вам.